годинник у 7:30. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці та двох у обласному центрі в ніч проти 20 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Сталося 5 дорожньо-транспортних пригод, 3 без потерпілих, 2 ДТП з потерпілими, каже Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 45 випадків порушень правил дорожнього руху, на службу 102 надійшло 46 викликів. Один хлопчик народився уночі у обласному центрі. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Плейзор. Вага новонародженого – 3 кілограми 500 грамів. Власники авто на єврономерах обмежать рух в 4 точках міста та області. Про це повідомив представник громадської організації «Автоєвросила» Руслан Рябюк. За його словами, учасники мирної безстрокової акції частково обмежать рух транспортних засобів на встановлених відрізках дороги. Окрім того, на самій Хмельниччині в 4 місцях буде відбуватися обмеження руху. І ці протестні акції – це Кам'янець-Подільський, Шепетівка, і в Хмельницькому в 2 місцях також буде відбуватися дані акції. Знову ж таки, більш детально, карта постійно оновлюється, сайт «Автоєвросила», там можна більше зайти і побачити всі локації. Ми будемо постійно знаходитись на наших місцях локацій, ми не будемо покидати цих місць. Будемо чергуватися, один одного підміняти, організуємо гарячий чай, каву на тих місцях, щоб люди могли належним чином проводити дану мирну акцію. Першочергово швидкі, громадський транспорт, без питань всі будуть проїжджати. Скажу, буде частково просто обмежений для того, щоб призупинялися, оскільки в різних місцях даної акції будуть розташовані і наші більш виписані вимоги. Безстрокова акція розпочнеться о 10 ранку по всій країні, додає Руслан Рябюк. Кінець акції ми ще не знаємо. Все буде залежати від наших законотворців Верховній Раді. Будемо дивитися, як вони будуть реагувати на дані законопроекти, чи будуть вони проголосовані, чи ні. У випадку, якщо дані законопроекти 84-87-П та 84-88-П проголосовані не будуть, ми будемо вимагати від президента накласти вето. Це була остання інформація випуску. Побачимось.